Кривому Розі затримали чоловіка і жінку, які розбещували немовлят. В прокуратурі повідомляють, молода мати і її коханець гвалтували двох дівчаток, знімали це на відео і продавали дитячий порноконтент педофілу. Суд обрав запобіжні заходи обом у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. За даними слідства, мати та її співмешканець розбещували однорічну доньку. Також встановлено факт зґвалтування підозрюваної іншої двохрічної доньки. Свої неправомірні дії вони фіксували на мобільний телефон. Під час проведення обшуку за місцем проживання підозрюваних було вилучено мобільні телефони. Правоохоронці затримали їх у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі затриманим суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення за застави 2 013 000 гривень. Троє дітей підозрюваної знаходяться під наглядом медичних працівників. Органами опіки та піклування вирішується питання щодо їхнього подальшого влаштування.